привіт! В ефірі Афіша – програма, яка виходить для вас щотижня, аби ви були в курсі усіх культурних подій. Актори театру виходять на репетиції у масках. Новий цікавий подкаст без попкорну. Та як відбувалися зйомки повнометражного ігрового кіно під час карантину. Про все це та багато більше дивіться у новому випуску. Поки ще театри за залізною завісою. Проте уже дозволено збиратися на репетиції за дотримання усіх санітарних норм. Саме залізна завіса, яка є у кожному театрі, надихнула житомирську трупу до створення онлайн-перформансів. 17 тонн суцільного заліза. Саме вона розділяє глядача з акторами. Під час карантину актори грали та записували себе вдома. Не пропускали жодного робочого дня. Тож до виходу на сцену готові. Залізною завісою. То снідаю, то обідаю. Тут і погуляти нікому. То діло робить, а то... Зараз Житомирський театр працює над прем'єрною виставою за оповіданням відомого українського письменника Анатолія Крима. На роботу викликають поки що тільки акторський склад. Оркестр та ансамбль долучать до репетицій пізніше. Також у захисних масках відшліфовують свої па-артисти балету Національної опери України. Упродовж 2 місяців вони натанцювали у танцзалі, репетирували удома, однак там не розженешся. Один невірний рух і вже побита ваза. Артисти насолоджуються тренуваннями та скидають набрані кілограми за карантин. Говорять, що тиждень плідних тренувань, і вони повернуться у свою лебедину форму. У Національному театрі акторам вже сняться сни, як вони поспішають на улюблену роботу. Погляньте, як вони підійшли до виходу з карантину з гумором. Оркестр Франківського театру продовжує репетиції в режимі онлайн. Поговорили, пожартували та й заграли-заспівали пісню з мюзиклу «Гуцулка Ксеня». А головний диригент театру Богдан Ткачук все записав. Ти не знаєш, мій миленький, як мене любити, праву рученьку подати, лівого обіймити. Праву рученьку подати, аби правду мати, ліву врученько обняти і поцілювати. Усі театри України думають, як розсадити глядачів, аби дотриматися дистанції. Поки що в глядацькій залі ходить тільки відлуння, а бархатні крісла досі вкриті захисними чехлами. Та репетиції відновлено, і це головне. А зараз розповім вам про новини у світі кіно. Анна Паленчук, українська кінопродюсерка та сценаристка, запускає перший подкаст про кіно та телеіндустрію «Без попкорну», де буде спілкуватися та дискутувати з відомими знавцями галузі, які розповідатимуть про найгучніші кіно та телепроекти. Першим гостем нового подкасту стала Наталія Ворожбит, сценаристка та режисерка. Розповіла про свій унікальний досвід роботи над серіалом «Спіймати Кайдаша». Про все це поговорили у подкасті. Якщо ви також цікавитесь кіномистецтвом, то підписуйтесь на подкасти «Без попкорну». Ще у світі кіно стало відомо, що 23 травня кінокомпанія «Гагарін Медіа» завершила знімальний процес повнометражного ігрового фільму «Простір» у жанрі фантастики. Зйомки тривали майже 2 місяці в умовах ізоляції та під час карантину. Загалом в картині знялося 67 артистів. Зйомки проходили у 76 локаціях, зокрема в Києві, Одесі, Тернополі, Запоріжжі та Богуславі. Кожен наступний епізод сценарію повідомлявся виконавцям напередодні чергового знімального дня.
Актори самі вирішували, які саме дії виконувати у запропонованих обставинах. Потім матеріал надсилався режисеру. Повний сюжет та фінал нікому з виконавців не розголошувався до останнього. Акторські проби режисер приймав також онлайн. Відеозавдання було зняти на телефон чи інший пристрій власну ідею, що я зроблю в перший день скасування карантину. Неодмінною умовою кастингу було те, що ніхто не повинен був порушувати карантин. На нього я погляну, вже не через віконце, до тебе вийду в зустріч я, ося одіта в білий. Мені протягнеш руку ти, в ній буде персик спілий. Ми спустимось з тобою солодку прохолоду, столичного метра, де буде знову тьма народу. Кататимося вдвох ми, серця на красний хутір, а коли проголодаємося, то з сумки витягну бутір. Хорошо. За словами режисера Дмитра Томашпольського, виробництво фільму «Простір» може бути завершено вже до кінця цього року. Також, друзі, у мережу виклали фільм «Припутні» Аркадія Непеталюка, учасника Каннського кіноринку 2017 року, абсолютного лідера за кількістю номінацій на другу національну кінопремію «Золота дзига» 2018 року, переможця у номінації «Найкраща акторка другого плану». Події фільму розгортаються протягом однієї доби та описують долі трьох жінок – бабусі, доньки та онуки. Переглянути житейську комедію «Припутні» Аркадія Непеталюка можна переглянути безкоштовно на YouTube-каналі. Мужчина, нам нужно до Припутня, точно. Що тобі лучше буде, коли я блювану прямо в салоні? Тебе блювану. Я тебе зараз блювану. Тільки сидіння почесно. Треба його срочно відправити в лікарню до Ніжина. Ні, краще до Чернігова, бо Зніжина не всі повертаються живими. Я доплачу тобі. 20 гривень доплачу. Я заплатую тобі великі деньги, і я буду тобі говорити, хочу я швидко їхати или медленно. Боже, яка ж ти все-таки тупа. Що, грузим вещи? Дай, жінка, не бійся. Я підвезу твоє ближче, а то бачу, не познає свій транспорт. Історична драма режисера Олексія Шапарієва «Крути» переможця 4-ї національної кінопремії «Золота дзига» у номінації «Премії глядацьких симпатій» тепер доступна для безкоштовного перегляду онлайн на YouTube-каналі Держкіно. В зйомках було задіяно близько 1000 акторів і 2000 одиниць зброї, а батальні сцени знімалися за участі 150 військових Національної гвардії України. То була витрава, хлопці. До булави. Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ. Ну що, малий, записався у добровольці? Війна не для мене, я це вже казав. Збирайте гайдамаків, юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи. Студентські корені не готові. Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Завська, Валерій Гойда. Здрунка! Мамки, няньки, тітки скінчились. Тут армія! Мішеньці! Вогонь! Нас вб'ють. Прорвемося. Ладнай! Гати! Допоки мандрівки нам тільки сняться, маємо нагоду до них як слід підготуватися. Вже цього тижня книгарня «Є» запрошує усіх на тематичну лекцію про лайфхаки та способи зручних та дешевих подорожей. Льодовики, пустелі та 55 країн Олега Кошли в рамках проєкту «Мандри». Подія стартує 3 червня, початок о 18:30. Це всі новини цього тижня. З вами була Марія Бродяк. Аби провести час з користю, підписуйтесь на наш YouTube-канал, Instagram та Facebook. Бережіть себе! До наступного тижня!
Па-па!